Це виглядає як кадр з Індіана Джонс. Але це справді в Токіо. Це найбільший парк Токіо. Тут ростуть дерева з епохи динозаврів. Ми прийшли сюди з 3 місіями. І все пішло не так. І безкоштовний парк коштував нам 25 тисяч єн. Чому? Дивіться самі. Парк Мізумото – це єдиний мегапарк Токіо, що тягнеться вздовж річки і ховає справжній ліс. Площа 90 гектарів. Це 170 футбольних полів або 2 Ватикани просто в межах міста. Тут не просто ліс і річка, тут є все. 13 кілометрів маршрутів, зони барбекю, ставки з ліліями, ігрові зони для собак, дитячі майданчики, сезонні виставки. І все це безкоштовно. А ще, крім звичайних парковок, Поля велосипедів. туалетів, питної води, автоматів з кавою та іншого, тут є 16 кімнат для переодягання малюків, 18 туалетів для людей зі складнощами руху, 3 дефібриляторні станції. Тут легко забути, що ти в мегаполісі. Пейзажі ніби зі сцен фільмів на кшталт Індіана Джонса. Але якщо що, усі блага цивілізації зовсім поруч. Парк Мізумото. Виклик прийнято. 3 місії. І як виглядають 200 тисяч рисів, що цвітуть лише 2 тижні? На що схожі доісторичні секвої з крейдового періоду? Де ховається понад 100 видів птахів? Риси ростуть лише кілька тижнів на рік, але це якраз той момент. 9 тисяч квадратних метрів засаджених ірисами, 200 тисяч квітів, понад 100 різних видів. Лише кілька тижнів на рік. Але мені здається, що вони вже трошки зав'яли, тобто вже 2 тижні пройшло. Кожного червня під час фестивалю ірисів, що в Мацурі, сюди приходять десятки тисяч людей. Але 90 гектарів парку – це 90 гектарів. Місця вистачить всім. Квіти є. Наступна місія до історичної секвої. Шукаємо. Метасеквої – це дерева, що росли ще в епоху динозаврів, близько 100 мільйонів років тому. До 40-х років минулого століття всі думали, що вони зникли, аж раптом їх знову знайшли в горах Китаю. Сьогодні метасеквоя відома як найдавніша з живих секвой і вважається одним із найстаріших родів дерев на землі. І тому ми вирішили, що це ідеальне місце, щоб зробити кава-брейк. Бо що ще робити серед доісторичних дерев, як не пити каву? Такий момент – кава, тиша, природа. Літак летить, дитина кричить. Тиша. Але це ж щоб у Мацурі, і ще й вихідний. Ну, трошечки не вгадали з тишею. Квіти бачили, секвої вразили, але попереду ще пташиний заповідник. Ви побачите, скільки птахів ми знайшли, як ми виходили з парку, куди поділись наші 25 тисяч єн, та що ми знайшли в кавовому автоматі. Ви не повірите, що ми тут знайшли. У парку влаштовано 6 спостережних будиночків. Птахи зовсім поруч, але ми їм не заважаємо. Тут можна зустріти зимородка, чаплю, качку, синицю і десятки інших, якщо пощастить. Але побачили ми, не дуже багато, прямо скажемо. Бо треба приходити зранку, а не після обіду. Ну ладно, трошки таки побачили. Якщо хочете побачити максимум, приходьте на світанку, весною, без вітру і з біноклем. І краще з орнітологом. Бо ми от прийшли після обіду, і птахи нас не оцінили. Чекайте, де тут вихід? Отже, можете порадіти за нас, ми виконали всі 3 місії. І навіть більше. Поки шукали птахів, ми, мабуть, обійшли пів парку, а це означає, що сили вже на межі. Тому ми вирішили йти на профстець. Але зрізати – це одне, а от 3 п'яхи у план місії точно не входили. Мужики. Ну, ви зрозуміли, що парк не при чому, а гроші то подряпані окуляри. Що ти робиш? Шукаю тобі нові окуляри.
Ізомото Коін – це чудовий відпочинок на цілий день. Кожен сезон тут має щось унікальне. Можна усамітнитися з природою, а можна і поспілкуватися з людьми. Парк відкритий цілодобово, і навіть о 2-й ночі ви можете зустріти когось, хто вигулює собаку або затишно читає Гаррі Поттера з ліхтариком на лавці біля річки. Але в нашій невеличкій пригоді, після 4 годин природи та кави, настав момент шукати щось поїсти. Ви не повірите, що ми тут знайшли. Іди сюди. Це кукурудзяна похльопка. Ну, серйозно, яка кукурудза?